Дякую, що залишаєтеся на 7-му каналі. Свою роботу розпочинає Лайв-студія «Дрень». Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Новий інформаційний день. Ми починаємо з такої теми. Українці оформили понад 1,5 мільйона віртуальних карток для отримання ковідної тисячі. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Нагадаю, отримати гроші можна буде з 19 грудня. При цьому витратити їх можна лише на абоненти у спортивному залі, квиток у кіно, театр або ж музей. Також можна витратити на подорожі всередині країни. Крім того, наступного року ковідну тисячу люди похилого віку зможуть витратити на ліки. Далі на цю тему ми спілкуємося з спеціалістом з комунікації Приватбанку у південному макрорегіоні. До нашого ефіру долучається Анжела Дзіндзюра. Пані Анжело, я вас вітаю. Доброго дня. Так, дякую, що приєдналися. Ну, безумовно, тема актуальна, навіть, я б сказав би, викликає неймовірний ажіотаж. Ну, давайте передусім ми розберемось, як же відкрити ось цю віртуальну картку. Віртуальну картку єПідтримка дуже легко відкрити усім клієнтам, які вже користуються інтернет-банкінгом «Приват-24». Тобто досить зайти лише на свою сторіночку «Приват-24», перейти у гаманець і додати там картку, яка вже є. Ця вже віртуальна картка створена. Єдине, що нам їй потрібно, додати у свій віртуальний гаманець. Це дуже легко, це дуже просто. Ця картка, потім цю картку ви можете підтягнути у свій додаток «Дія», де обрати банк «Приватбанк», зайти в «Приват-24» і підтягнути вашу картку. Це все дуже просто. Але якщо у вас виникають проблеми або ви не є клієнтом «Приватбанку», до речі, скористатися нашим додатком «Приват-24» можуть клієнти інших українських банків. Вони також можуть додати свою картку того банку, клієнтом якого вони є, і потім додати віртуальну картку «єПідтримка». Але якщо у вас виникають якісь складнощі, або ви ніколи не мали інтернет-банкінгу, вам ми рекомендуємо краще звернутися до будь-якого відділення «Приватбанку», яке є у вас поблизу, і наші спеціалісти вам допоможуть. Допоможуть вам відкрити і інтернет-банкінг, зареєструватися, і відкрити карту «єПідтримка». Тому, якщо у вас виникають якісь потреби, будь ласка, звертайтесь до будь-якого відділення «Приватбанку». Так, пані Анжела, скажіть, будь ласка, на даний момент чи фіксували б випадки технічних збоїв під час відкриття цієї картки? Ні, до цього часу, дякуючи нашим IT-спеціалістам, усе нормально. І я повинна сказати, що не потрібно переживати, що у той момент, коли з 19 січня будуть видавати, держава буде видавати цю 1000 гривень, чи будуть якісь збої. Чому? Тому що це все буде додаватися автоматично. Це над цим працюють, уже попрацювали наші IT-спеціалісти, і вам ця 1000 буде зарахована автоматично. А з 19 грудня я вас трохи виправлю, ви сказали, так, з 19 січня. Так, з 19 грудня, я перепрошую. Так, а скажіть, будь ласка, так, а скільки людей на даний момент вже відкрили такі віртуальні картки у Приватбанку? Ну, якщо дивитися на сьогоднішній день, то це близько 500 000 людей вже відкрили ці картки, і кожен день звертаються до відділень, плюс кожен день багато наших клієнтів відкривають їх самостійно. Сьогодні, до речі, можна відкривати ці картки в смартфонах, як в систему Android, так і в айфонах. Вона доступна. Будь ласка, заходьте в свій «Приват-24» і самостійно відкривайте. Ну і ключове питання, безумовно, як же витрачати ось ці віртуальні гроші? Якщо, припустимо, ви хочете десь поїхати всередині країни, то як розраховуватись? Це дуже просто. В інтернет-додатку «Приват-24» ви можете придбати квитки як на потяг, так на літак, так автоквитки. Будь ласка, купуйте через «Приват-24». Крім того, якщо можна їх потратити, купуючи квиток, сьогодні у нас є широке коло можливостей, ми можемо купувати ці квитки онлайн, як на «Укрзалізниці», так ми можемо купувати і на інших додатках, які пропонують перевізники для придбання квитків. Сьогодні ці додатки працюють чудово, ними користуються дуже багато клієнтів.
Тобто, я так розумію, якщо ви, припустимо, купуєте квиток, треба просто ввести реквізити ось цієї картки і все. Картки є підтримка, вони мають всі реквізити, які необхідні для розрахунків в інтернеті. Тобто для розрахунків в інтернеті вам потрібен номер карти, термін її дії і CV-код. Коли ви підключаєте цю карту своєму інтернет-банкінгу, у вас підключається карта з наявними реквізитами звичайної банківської картки. А що відбуватиметься після того, як людина витратила ось ці віртуальні гроші, 1000 гривень, картка залишається чи як? Ця картка буде дійсна і буде працювати в вашому гаманці, електронному гаманці 4 місяці. Тому що саме 4 місяці законодавець дає для того, щоб людина потратила ці кошти. А далі ви можете цю картку закрити, заблокувати. Тому що, якщо у нас буде можливість, або держава буде пропонувати якісь інші виплати, то я так думаю, що ми будемо створювати інші картки і будемо ними користуватися. Ця картка, вона створюється тимчасово для отримання оцієї ковідної, так званої ковідної тисячі. Але ж поповнювати її, я так розумію, не можна. Справа в тому, що сьогодні Приват24 пропонує два типи інтернет-карток. Це інтернет-картка і картка дигітальна картка. Тобто, якщо ви хочете розраховуватися віртуальними картками і подалі, Приватбанк вам дає таку можливість. Інтернет-картка для розрахунків в інтернеті. До речі, ми рекомендуємо користуватися нею для розрахунків в інтернеті всім нашим клієнтам, аби уникнути шахрайств. І крім того, дигітальна картка, яку ви можете також створити в себе, вона майже у всіх вона вже є, і користуватися нею як звичайною карткою, розраховуватися нею як в інтернеті, так і в звичних наземних магазинах. Через, наприклад, смартфон, через смартфон, у якому є МФС-пристрій. А комісії за отримання цієї картки, я так розумію, немає, так? Немає жодних комісій. Наші не повинні українці хвилюватися через те, що будуть якісь комісії. Комісій жодних немає. А щодо терміну дії цієї картки, припустимо, українці не поспішатимуть витрачати ці гроші. Як довго вони зберігатимуться на цьому віртуальному рахунку? 4 місяці, як передбачає законодавець. 4 місяці ваші кошти будуть зберігатися на вашому карткому рахунку. У разі, коли людина не скористалася цими коштами, кошти будуть повернені в державу. Так, дякую, пані Анжело. Ну що, будемо сподіватися, що принаймні Приват24 працюватиме без збоїв, вже починаючи з 19 грудня, коли, я так очікую, буде неймовірний ажіотаж з боку українців. Ну і щодо шахраїв, мені здається, вони також якось намагатимуться заробити на цьому. Чи готово до таких шахрайських атак ваш банк? Звичайно, ми завжди готові. Саме основне завдання кожного українця – це не розголошувати свої персональні дані третім особам. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Сьогодні, на жаль, в соціальних мережах, в інтернеті приходять смс-повідомлення на мобільні телефони наших клієнтів про те, що зайдіть, будь ласка, за посиланням і отримайте свою тисячу. Зайдіть, будь ласка, за посиланням і ви можете там отримати ще додаткову тисячу. Будь ласка, ви повинні бути обачними. Коли ви переходите за посиланнями, основне завдання шахраїв – це отримати дані вашої картки, номер, термін її дії і CV-код. Тож, ви повинні бути обачними і не розголошувати ці дані, не переходити за сумнівними посиланнями. Будь ласка, убезпечте себе і свої кошти. Так, дякую вам дуже, пані Анжела, за те, що розповіли, безумовно, важливу, актуальну інформацію. Я думаю, ми з вами поспілкуємося вже наступного тижня, коли українці почнуть, по суті, користуватися ось цими віртуальними грошима. Анжела Дзіндзюра, спеціаліст комунікації Приватбанку у Південному макрорегіоні, була з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що українці оформили понад 1,5 мільйона віртуальних карток для отримання ковідної тисячі. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Я нагадаю, що отримати гроші можна буде з 19 грудня, а при цьому витратити їх можна лише на абоненти у спортзал, квиток у кіно, театр або музей, або ж на подорожі всередині країни.
Також наступного року ковідну тисячу люди похилого віку зможуть витратити на ліки. Як це працюватиме? Щойно, власне, ми спілкувалися з представницею Приватбанку Анжелою Дзіндзюрою. Ну, власне, побачимо, як все це працюватиме на справі, вже починаючи з 19 грудня.